Вітаємо! Ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вакщек» про наші перемоги воєнного часу. Почнемо з того, як до життя повертається столиця України. У Києві відновлюють роботу посольства Греції та Німеччини. Про останнє повідомила міністерка закордонних справ Німеччини Аннела Бербок на брифінгу під час свого візиту до Києва. А мер міста Віталій Кличко в ефірі телемарафону розповів, що за попередніми підрахунками у Києві зараз проживає 2,5 мільйони людей. Водночас до війни у столиці мешкали 3,5 мільйонів. Кількість жителів рахують через кількість мобільних телефонів. Очікують також повернення плати за проїзд у громадському транспорті. Точна дата поки невідома, але мер анонсував, що підвищення вартості проїзду не буде. Також у Києві визначилися із перейменуванням станції метро. 170 тисяч 646 українців проголосували про зміну назв станції Київського метрополітену, повідомив сьогодні вранці начальник Київського метро Віктор Брагінський. На думку громадськості, станція Берестейська має носити назву Бучанська. Станція Площа Льва Толстого повинна бути перейменована на честь Василя Стуса. Героїв Дніпра має стати Героїв України, Мінська – Варшавською, а Дружби народів – Ботанічною. Чекаємо також і на розв'язання проблеми із пальним. Польща зараз може виступати великим транзитером палива для України, забезпечуючи надходження понад 200 тисяч тонн продукції щомісячно. Про це розповіла міністерка економіки України Юлія Свириденко. А тим часом у Центрі економічної стратегії поспілкувалися із директором консалтингової групи А95 Сергієм Куюном, який пояснив, що було щонайменше дві великі причини дефіциту пального. По-перше, після відмови від білоруського та російського пального Україні довгий час не вдається налагодити імпорт. Останньою краплею стала атака на Кременчуцький нафтопереробний завод, який під час війни, ймовірно, забезпечував до 80% ринку бензину. Фактично, за один тиждень було атаковано понад 20 нафтобаз. Це теж не додало ресурсів ринку, і він почав швидко підсихати, розповів Сергій Куюн. По-друге, негативно вплинуло державне регулювання роздрібних цін, яке визначається через спеціальну формулу Міністерства економіки. Через це у квітні ціни на оптові партії пального були вищими за ціни у роздріб і собівартість імпортних нафтопродуктів, особливо тих, що постачалися автотранспортом, теж була вищою за граничні ціни. Простіше кажучи, трейдери не бачили сенсу вести в Україну пальне, оскільки заздалегідь передбачали збиток. А поки ситуація із пальним стабілізується, маємо гарні новини з фронту. У результаті успішних дій Збройні сили України змогли звільнити від російських окупантів ряд населених пунктів Харківської області. Звільнено населені пункти Черкаські Тишки, Руські Тишки, Рубіжне та Байрак. Загалом же українські захисники звільнили вже 1003 населених пункти та розмінували 224. Тим часом на Росії зменшуються можливості для виробництва боєприпасів. Західні санкції вже почали негативно впливати на можливості Росії поповнювати свої сили, зокрема виробляти високоточні боєприпаси. Натомість Україна щодня отримує нову підтримку від партнерів. Збройні сили України додатково отримують САУ калібру 155 мм від Нідерландів, Бельгії та Італії. Щодо інших дипломатичних перемог, то Сейм Литви визнав Росію терористичною державою, повідомило видання Delphi. Парламент Литви одноголосно підтримав визнання Росії терористичною державою, яка намагається знищити українців як націю. За віддали 128 голосів. Документ констатує військові злочини російської армії проти мирного українського населення та закликає до того, щоб усі винні в них були покарані через спеціальний міжнародний трибунал. У цей час Євросоюз та Конгрес США планують нову допомогу для України. Єврокомісія планує випустити боргові зобов'язання на суму 10 мільярдів євро, щоб покрити потребу у фінансовій допомозі для України протягом 3 місяців. За попередньою інформацією, рішення про випуск зобов'язань можуть ухвалити вже 18 травня. А американські парламентарі готуються розглянути питання про надання Україні додаткової допомоги у розмірі 40 мільярдів доларів. Перед цим президент Байден просив Конгрес про виділення 33 мільярдів допомоги. Маємо позитивні здобутки навіть на фронті охорони здоров'я. Члени Європейського регіонального комітету ВООЗ підтримали резолюцію «Надзвичайна ситуація у сфері охорони здоров'я в Україні та в сусідніх країнах спричинена агресією російської
Російської Федерації. 43 країни проголосували за, і лише 3 – Росія, Білорусь та Таджикистан – проти. Про це розповіли у Міністерстві охорони здоров'я. Резолюція передбачає, по-перше, вивчення можливості переносу Європейського офісу ВООЗ неінфекційних хвороб із Москви за межі Російської Федерації. По-друге, призупинення проведення в Росії всіх заходів, конференцій, семінарів, зустрічей під егідою ВООЗ. І, по-третє, винесення питання повномасштабного вторгнення Росії в Україну та, як наслідок, виникнення надзвичайної ситуації в сфері охорони здоров'я на засіданні 75-ї Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я. У Міністерстві охорони здоров'я підсумували: держава, яка вбиває тисячі наших громадян, на руках якої кров понад 200 українських дітей, просто не може мати голос у ВООЗ. Гарні новини принесло і Державне бюро розслідувань. Слідчі ДБР закінчили розслідування відносно Іллі Киви. Він обвинувачується у державній зраді, пропаганді війни, посяганні на територіальну цілісність, закликах до захоплення державної влади та поширення комуністичної символіки. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Ми б хотіли більше, але у справі ще крапкою не поставлено. Такі новини. А ми з вірою всі сили оборони України бажаємо тихого та спокійного вечора. Почуємось.